почнемо. 94 рік. З офісу МММ вивозять 17 КАМАЗів готівки, як речовий доказ, нібито нечесній роботі самої фірми, так? Якось там. А в економічному в цифрах це якось казали, ну, крім КАМАЗів. 13 третин бюджету України, там невідомо скільки грошей. Були відеозаписи судового слідства, де уявіть собі, вивезли гроші, так, і вони просто розчинились. Вони повинні були доставлені бути в Центральний банк Росії на територію там опечатані як речові докази, так, діяльності. Вони зникають. На суді задають питання, а де 17 КАМАЗів грошей? Тобто, вроді виносять вирок, там, що він по боргах винен там 6 мільярдів рублів і має віддати. Він каже, окей, давайте готівку, я людям роздам то, що ви вивезли. Але суддя каже, а хто сказав, що це ми вивезли? Хто сказав, що це була міліція? Ну і що людина була в масках і з автоматами? Це не ми. От так було відверто на камеру сказано. Зараз була там скандально відома від 27, по-моєму, числа березня місяця передача, не пам'ятаю, який російський канал, Мамонтов ведучий. І там були керівники МММ, найвищий замісник керуючого МММ Колбасов. І в противагу людина, генерал-майор міліції, яка 25 років, це жінка, яка 25 років вже от працює, і задають питання, де ж гроші, і ніхто чіткої відповіді не може дати. Якщо я вам дав гроші, я вас запитаю, де гроші? Скажете, в кишені, правильно? От я взяв, потратив, ви відверто скажете. А коли державі дають питання, а де ж 17 КАМАЗів, там, мільярди рублів, поверніть хоча б людям, вони зараз вже пенсіонери глибокого віку, поверніть, нехай хоча б на старість поживуть собі забезпечено. Нема грошей, невідомо. Мало того, на той час МММ займалося купівлею акцій самих таких от нафтових компаній, так, там, Газпром. Для прикладу, МММ володіло 8% акцій Газпрому. Я не знаю, еквівалент доларів зараз на сьогоднішній момент, це або от, десь просто чув цифру, або 250 мільйонів, або 25 мільярдів доларів. Тобто хтось власник, де от власник цих от акцій. От і гроші людей на сьогоднішній момент. Як працює МММ зараз, з чого отримують вклади або в свої виграші учасники, вони отримують їх за рахунок вкладів наступних людей, які прийдуть за ними. У мене було питання, чи потрібно мені приводити людей в систему, чи потрібно рекламувати. Абсолютно не потрібно. В мене я ще тоді вкладу. То що ви не приводите, то не буде тоді вкладів? То не буде виплат наступних, ну, тобто так. З чого виплачувати попередникам, які вклали там, рік тому чи два тому роки? Дивіться, я от в листопаді перший мій вклад 2000 гривень був, було 5 мільйонів чоловік. Якщо б я навіть нікого не привів, то зараз в системі 25 мільйонів чоловік. Зараз, так? В 5 разів збільшилась кількість людей в системі. Відповідно, грошова маса зросла в енну кількість раз, десятки разів. Моя виплата в 6 тисяч гривень, навіть не тисячу доларів, абсолютно невідчутна ні для кого стала. Якщо б я просто забрав ці гроші, щоб якби в мене голова працювала, я забрав 6 тисяч. Що я зараз на 6 тисяч можу купити? Нічого. Ну, по суті, нічого. З'їздити відпочити на море, так, там, на 2-3 чоловік, можливо, якось там по економ-бюджету, як в нас, ну, один може дуже там гарно відпочити десь за кордоном. Всього лиш. Як би я думав далі, окей, 4 тисячі я візьму, все, зароблю, там, потішу свій мозок, куплю собі покупки якісь, а 2 тисячі я знову принесу в систему. Тобто, так чи інакше, проходить деякий час, я зараз дивлюсь за тим, як я відношусь до МММ. А як помітяться взагалі люди? Тобто частину забирають відсотки, частину назад переносять загальна маса, тобто з ваших там, скажімо, сотні вкладників. Ну дивіться, фактично я почав свою діяльність як десятник, це в листопаді місяці, і на березень місяць перший такий період виплат в мене був в моїй ячейці. Перша виплата. Ну, я навіть не пам'ятаю. В лютому місяці я виплатив учасниці 7,5 тисяч гривень, вона вклала 2 тисячі. В грудні місяці
Січень, лютий, березень тоді виплачується. Через 3 місяці. Був бонус новорічний. Вона клала 2000 гривень, і було зараховано 2500, фактично, на 2500 ми здійснили покупку. І буквально ну, в березні місяці, так, її виграш 15-16 числа, 7,5 тисяч гривень. Що вона зробила? Вона купила, вона вкладала для того, щоб купити для бізнесу свого деякі речі. Так, вона розуміла, що вона ніде не заробить так швидко. Було експериментальне така от вклад. Вона купила все, що їй було необхідно для її роботи. І буквально я в неї був вдома на днях пару днів тому і кажу, а наш ти в купілці тримаєш тебе тут 1000 гривень. Кажу, давай мене неси. Я кажу, точно, що я не несу до мене? Буквально на другий день 1500 гривень, там ще доклала, євро розміняла свої. І от вона мене знову зробила вклад. Тобто це такі маленькі приклади. Були виплати, людина в грудні місяці, двоє людей вкладали по 5000 гривень. І десь в межах 20-х чисел їм кожному з них було виплачено по 19 тисяч одні, і там, ну, 19 з копійками тисяч гривень. То виплати були, виплати всі зафіксовані. Люди не є там якимось там суперзаможними чи бізнесменами абсолютно. Переважно, та не переважно, всі люди, які є в нашій ячейці, в Тернопільській, в мене, це. Я б не сказав, що це жителі тільки Тернополя, там є і Східна Україна, і Запорізька область, і хто в нас ще? Тернопіль. Так зразу важко згадати. 10% – це пенсіонери, тобто пільговики в країні. Люди, які з окружних сіл, от Вишневець у нас є, Гусятин, села навколо Гусятина, тобто є вкладники звідти, двоє людей. Вкладають хто скільки от мав? 1000 гривень. 1500 гривень. Особисто там хто захотів зі мною зустрітися, подивився на мене, я ні від кого не ховаюсь, не приховуюсь. Єдине, що я людям не даю жодної гарантії, говорю, що ви розумієте, якщо завтра система її не стане, хоча це ну, неможливо з моєї точки зору, але все ж таки, я б не хотів, щоб ви до мене приходили. Тому що ну, так є, я відверто не даю ніякої гарантії. І кожен діє на свій страх і ризик. Завтра немає МММ, я вам передзвонив, сказав, що так і так, нема. Ми домовилися. А вкладати на своє бажання вкладає. Якщо людина вкладає 1000 гривень і наступного дня МММ щезає, то 1000 гривень пропадає. Так, ну 1000 гривень пропадає. Тобто, ну фактично, як буде відбуватися? Я гарантії не даю. Я можу не виплатити. Можу не виплатити. Від цього ніхто не застрахований. Але є механізм поведінки, так? Яким чином це все має бути, якщо б от нечайно або якимось під якимось обставинами система перестала Сергієм там, що його наприклад там в тюрму посадять, чи не дай Боже, хай живе собі людина, то ну не стане там, тоді можливо система. Дивіться, змоделюємо собі ситуацію. Що є критичним для системи? Це поведінка самих вкладчиків, так і як і для будь-якої системи. Уявимо собі банк МММ. Приходять в банк всі вкладники, от, в Приватбанк, в один день прийшли всі вкладники, всі там 20 мільйонів, які там є вкладники, і забирають свої депозити. Банка нема на другий день. Фізично, як це все відбувалося, буквально місяця два назад в Латвії ну, просто обанкротився банк. Люди прийшли, забрали всі свої гроші. Оце ну, масове зняття грошей з депозитів. Витягнули з банку, банк просто обанкротився. В Латвії чи в Литві, не пам'ятаю, інформацію в інтернеті можна знайти. Так само і в системі. Якщо завтра всі прийдуть, всі 25 мільйонів забирати кошти, то відповідно ну, система припинить своє існування. Але ну, фактично це нереально. Такого не може бути. Не може бути чому? Теоретично. Ну, а для чого? А для чого забирати кошти? Для прикладу, так. Якщо я минулого місяця мій дохід там в системі встановив там, більше 20 тисяч гривень, більше 20, там, біля 40, я отримав їх на руки, перекрив деякі свої питання, закрив борги, скажімо, і в мене ще багато грошей залишилось. Мені з головою вистачить ще 4 місяці жити без, ну скромно жити 4 місяці, абсолютно спокійно. Для чого я зараз буду забирати решту своїх депозитів? Нехай вони зростають. Без потреби просто. Проходить час, і людина починає трошки мислити інакше. Не такими питаннями власного збагачення,
або яким чином більше заробити в цій системі, вона починає думати про щось інакше. Справа в тому, що в кожного з нас привита і розвинута з дитинства рабська психологія. Психологія раба. Про те, що ми завжди комусь винні, ми комусь завжди щось повинні робити або доказати в своєму житті. Ми повинні вчитись в школі, ми повинні здобувати освіту, ми повинні працювати тяжко. Знаєте, батьки нам казали, ти повинен добре вчитися, щоб отримати червоний диплом. А для чого? Я питаюсь, мама, для чого воно мені треба? А для того, щоб ти мав вибір в житті. Ну, фактично, логічно. Чим краще в тебе буде освіта, тим ти тоді зможеш кращу посаду або роботу для себе знайти. Тобто забезпечити себе матеріально. Але на сьогоднішній день не обов'язково мати червоний диплом. І на той диплом ніхто не дивиться. Тому що я мав досвід роботи. 6 років, 5 років я працював на роботі. Недавно звільнився, буквально в новому місці. Я скажу, що на диплом ніхто не дивиться. Дивляться на людину, дивляться на її навики, що вона може робити, що вона може запропонувати роботодавцю. Всього-навсього. Мислення людини стає таким, ну, от змінюється тоді, коли вона перестає думати про гроші. В кожної людини є свій талант. І в більшості випадків людина забуває про нього і не розвиває його. Питання задавала, що буде, якщо грошей не буде в світі? От нам не потрібно буде вставати кожного ранку, йти на роботу, яка не подобається, а робити те, що от подобається. Що би ви робили? Хтось би казав, я би займався живописом, а я би організовував там свята для дітей, а я би ще щось робив. Суспільство буде трошки інакше. Рано чи пізно це станеться. Це моя думка, знову ж таки. Не обов'язково так буде, але я його таким бачу. На зміну в сьогоднішній системі фінансовій повинна прийти якась система, тому що якщо дивитись в глобальному і в масі своїй, люди настільки вже пригнічені всім, настільки вони вже задавлені інститутом держави, яка тільки з року в рік обіцяє, і насправді не то, що там сидять погані люди, які не можуть це зробити. У нас є прекрасні керівники, прекрасні там лідери в партіях. Я просто знаю деяких з них, так? Але вони по суті своїй не можуть йти проти системи. Апарат там, держави чи апарат політики – це своєрідна піраміда, в якій є чітко прописані схеми і системи поведінки і роботи там. Або ти в системі, або ти не в системі. Або ти підкоряєшся їй і робиш так, як тобі говорять, або ти цього не робиш. І я не знаю, що хорошого зробили в масі своїй от для людей, люди, які приходять до влади. Не тому, що не хочуть, а тому, що вони просто не можуть цього зробити. Система МММ створена для людей, людьми, для того, щоб покращити, в першу чергу, життя, по-друге, щоб глобально зруйнувати фінансову систему світу і встановити новий порядок на цій землі. Звичайно, є декілька етапів цього всього. Про це Сергій Пантелеєвич казав неодноразово. Він не говорить, що буде далі, які в нього плани, але на сьогоднішній момент етап акумулювання грошей. Тобто, можливо, з часом прийде момент, коли учасники системи будуть ще купляти чи не купляти. Я не знаю, яким чином це буде відбуватися, якісь виходити на такі ринки і скуповувати акції якихось там топових компаній світу, або ж, я чесно кажучи, не знаю, як це буде. Зовсім про це не думаю зараз. А для чого, якщо не секрет, офіс? Тому що людина може зареєструвати в інтернеті, то для чого в Тернополі вам тоді витрачати кошти там, за оренду, там, комунальні платежі платити, якщо ви могли працювати віртуально? Я віртуально і працюю. Ну, фактично, я працював до цього віртуально. Я скажу так, що в рік часу майже офісів не було ніде МММ. Це буквально січень місяць було таке рішення, що було б непогано, якби у нас були офіси. Тобто переходимо в такий якийсь новий етап роботи через офіси. Це не тільки в Україні, це в Росії, по всім країнам. Масово ми відкрили офіси.
за рахунок системи, тобто самі ж учасники між собою домовили, що от ми скинулись, у нас є гроші в касі, загальні в тумбочці, ми візьмемо частинку, відкриємо офіс собі. Для того, щоб, ну, для чого я це зробив тут? Я хочу, щоб люди сюди приходили і дивились. Вони можуть подивитись на мене, я їм можу не в інтернеті, а так показати, як це все працює. Вони можуть доторкнутися до мене, треба руку потиснути абсолютно, поспілкуватися з мною, так як ми зараз спілкуємось. Побачити, що все це є реальним, все це є живим. Мало того, скажу, деякі мої знайомі до сих пір не вірять, що я з цього щось заробляю, я якимось чином живу тут. Хоча от людині показуєш, навіть гроші показуєш, так, от живу там, 10 тисяч гривень показуєш, бачиш, я заробив. Та не обманюй, ти там в когось взяв позичив. Кажу, добре, ну зайди в YouTube, подивись, набери, а вона в Тернопіль, і ти побачиш там відео з виграшу, яке знімає там 20 тисяч гривень з рахунку, частина депозита. А, це неправда. І людина каже, от не знаю, як жити, на тих двох роботах працюю, і ледве стягую життя кінці з кінцями. Це своєрідно, знаєте, як літом буває, муха в вікно б'ється, ти відкриваєш балкон збоку, або там вікно відкрив, вилітає, а вона ще півдня там тобі лупить вікно і десь над ранок помирає там на підвіконнику. Людина просто не бачить реального виходу з цього всього. Їй показуєш вихід, будь ласка, ну, стань учасником МММ, зареєструйся. Може 100 гривень покласти. У мене люди є, від 100 гривень кладуть. Вони мають більше, але кладуть 100 гривень. Скільки за 100 гривень, наприклад, для... От подивились люди наше відео, нашу розмову, і хтось вирішить, скажімо, можливо, лише одна людина, і поставить 100 гривень. Що вона отримати через місяць, через три, через рік? Я от зараз задаєте питання, я собі згадав, що ні на одне питання конкретно відповіді не дав. Яким чином? Давайте зараз коротенько спробую пояснити, яким чином система працює. Є декілька видів вкладів. Є вклад без умов. Є вклад депозит 3 місяці, 6 місяців, 12 місяців. Це що ви демонструвати? Так. Відсоткова ставка, вклад без умов, 20% в місяць для звичайної людини і 30% для пільговика. Тобто пенсіонера, інваліда, людина, яка має пільги в країні нашій, в державі. Вклад без умов має на меті наступне. Людина купляє на свої кошти віртуальну валюту Мавро, яка росте темпом 20 або 30% в місяць. Тобто, для прикладу, має заощадження, от в мене недавно пенсіонерка зняла з депозиту 25 тисяч гривень в Тернополі, мати учасника і поклала на депозит. От на 3 місяці буквально. Маєте заощадження, зняв 10 тисяч гривень, приніс, поклав на основний вклад, через місяць забрав тисячу, скільки? 10 тисяч вклав, 12 тисяч забрав, будь ласка. Який банк дасть вам 2 тисячі гривень за місяць? Я думаю, жоден. Ну так, якби це була моя мама, я би мамі погарантував своє, що через місяць я тобі 12 тисяч поверну. Ну, оскільки по правилам системи я не буду нічого гарантувати. Ну, не маю і не хочу. Ви свої, я так, ви розповідали раніше, все ж таки, ваша... Моя мама, родина, мама вклала на рік часу. Розумієте, ну, який повинен бути от довіра, кредит довіри в людини, щоб вона на рік часу віддала свої гроші. Ваша мама хоче стати мільйонером? Чи вона скаже? Питання було таке, знаєте, в березні вона перший вклад їй був 1500 гривень, а вона каже, а на який срок мені покласти? Мама, каже, тобі скільки треба на виході? Для чого тобі гроші? Вона каже, я не знаю для чого. Ну, от, ну щось купити, там, відпочити, десь поїхати. Я кажу, а в неї депозит був 1500 гривень в банку. Я кажу, а вони тебе спасають, ну, конкретно? Вона каже, ні, це, ну, невелика сума грошей. Тоді, кажу, клади на півроку. Разом з бонусами, які були, там десь було близько 2000 гривень вклад зарахований. І через півроку, це в вересні місяці, вона мене питає, скільки в мене буде на рахунку? Я тут так само от, провожу розрахунок через МММ-калькулятор. Ну, в принципі, можете, от, я лише не показував. На сайті натиснути курси Мавро, нижче, якщо прокрутити, тут є програмки, калькулятор учасника. От ми перший буквально візьмемо, він самий простіший, мені більше подобається. Моя мама є пільговик, вона військовий пенсіонер. 1600 гривень вона розміщала і бонус неї був плюс 40%. Ну, грубо кажучи, давайте кинемо 2000 гривень, якщо видно. Виберемо валюту гривню. Срок вкладу був 6 місяців.
і процентна ставка в неї був супердепозит. Тобто, якщо для звичайної людини супердепозит на півроку це у нас буде 55%, то для пільговика плюс 10%, тобто 65% процентна ставка. І розчитати. Тобто, через півроку ваш вклад зросте до 40 358 гривень. От, неї там, по-моєму, було 50 тисяч, значить вона найбільша сума була. Якщо для прикладу розрахувати 2000 гривень на 12 місяців для пільговика, буде тобто 75% місячних. Якщо ви більше розміщаєте строк вкладу ваш на кредит довіру, то віддаєте гроші, забуваєте за них на рік образно. Процентна ставка виростає щомісячна на 12 місяців 2000 гривень. Бачимо цифру 1 мільйон 650 тисяч 10 гривень. 2000 гривень через рік часу. Тобто, образно... Це щось неймовірне. Це щось неймовірне, так. Я теж про якщо це буде, то що буде такі робити виплати, якщо люди погодяться, щоб просто вже зняти живих. Такі виплати вже робляться. Чи можна було побачити відео тих людей? Ну, я розумію, можливо, в Тернополі ще немає, бо Тернопіль, якби там не було провінційне містечко, але, скажімо, то в Києві, чи, можливо, в інших містах, там, в Мільйонниках, чи в Росії. Чому? Щоб побачити цих дійсно людей? Ну, я скажу так, я сьогодні буквально подивлюся, є, відео є записані, їх в інтернеті багато, відео виграшів учасників. Я, напевно, просто 2-3 виберу. І от до цього інтерв'ю ви там на сайті зможете розмістити собі як ссилочки, люди можуть подивитися. Різні ситуації людей були там, ну і виграші є в Росії 19 мільйонів рублів. Людина, правда, там брала кредит на, ну, під заставу землі на купівлю земельного ділянку. Але в момент покупки людина, продавець відмовився чи відмовив в покупці. І от уявіть собі, у людини 2,5 мільйона рублів, там 500 тисяч гривень на руках. Процентна ставка шалена в банку, там щомісячний платіж майже там 10 тисяч гривень, якби, якщо перевести. І тобто гроші потрібно або віддати вже з процентом одразу, а затрати на, ну, на обналічку, так, це в банках теж великі гроші. Тобто ти вже в мінусі. Получається, що треба робити? Людина була учасником системи, вона вклала ці гроші і не пам'ятаю там по відео, який строк пройшов, чи 3 місяці, чи півроку, 19 мільйонів рублів їй було виплачено на протязі 2 тижнів. Це все реально, все платиться, і багато хто з людей залишають свої контакти на відео. Будь ласка, можете телефонувати, писати. На сайті Мавроді є такий пункт виграші. Тобто от головна сторінка, і тут зразу виграші є. Якщо тут натиснути, письма про виграш. Кожна людина з моменту, на протязі доби, з моменту отримання будь-якого виграшу свого, вона пише лист Сергію Мавроді на його електронну скриньку, от тут вказано електронну скриньку, ну, в довільній формі виграш. І тут тих виграшів десятки тисяч листів, фото, відео учасників, хто скільки виграв, що виграв, подяки. Мало того, якщо от ви ще вагаєтесь, ви там похилого віку пенсіонер, ви можете на цьому сайті хтось вам або якщо люди часто не вміють користуватися інтернетом, а може син або внук показати, почитати просто листи виграшів пенсіонерів тих самих. Можна сказати, що це легко підробити, але тут їх настільки багато, що я, чесно кажучи, не займався дурньою сам підробляти якісь відео, дуже важко підробити. Ну, ще таке питання. Чи було, тобі відкрили офіс, чи звертались до вас правоохоронці? Чи, можливо, вже в Україні якісь є, можливо, у людей там застереження, там, можливо, якісь громадські організації щодо вашої діяльності? Тобто... Ну, до нас в Тернополі ще ніхто не звертався. Ну, і, так, в принципі, можуть приходити. А чи робили вклади правоохоронці у вас? В мене ні. Ще не знаю. Ну, пенсіонери військові робили, точно знаю. Правоохоронці ще не робили, але ми от наразі плануємо, маємо на меті в другій половині квітня розмістити декілька бікбордів. Провокаційних. Так. Я не знаю, чи вони провокаційні, але можливо вони заставлять людину подумати про щось. І... Якщо не секрет, яка ваша мета в Тернополі? Скільки ви, ну, теоретично розраховуєте, що буде вкладників? В Тернополі? Може бути. Якщо чесно, мені все рівно, скільки тут буде людей. Тому що, ну, я не один тут працюю. Я не знаю, скільки людей зареєстровано.
Принаймні, я знайомий по телефону з одною людиною, з двома людьми по телефону, які працюють в Тернополі, залучають людей. Двоє з них сотники вже. Ну, це не означає, що в них люди тільки з Тернополя. Вони можуть бути навіть з-за кордону люди, в'ячеються. А в Тернополі, це, я чесно кажу, це... Вірусна база даних? Це лише питання часу, скільки тут людей буде в Тернополі. Тому що питання довіри і віри людини в те, що відбувається. На сьогоднішній момент вже, от березень місяць, коли пройшли перші виплати, в тих людей, які отримали виплати, їхнє оточення вже починає дивитися і кажуть, а ну розкажи, що ти там, куди ти там, дай. Сьогодні учасник дзвонив, каже, я до свого друга в Тернопіль позвонив і кажу, слухай, там Василь, наприклад, пам'ятаєш, ти казав, що це все дурня, каже, ну пам'ятаю, кажу, я от 20 тисяч гривень два тижні назад отримав, каже, він зразу, давай телефон, до кого дзвонити. От ще дзвінка не було сьогодні, але, ну, думаю, завтра буде, бо сьогодні вечір. Тобто, в першу чергу, люди, які дуже остерігаються, з'являється людина в сім'ї, яка вклала гроші, біля неї є коло осіб, які чекають, а що буде через 3 місяці? Проходить 3 місяці, половина з них кажуть, окей, я так само хочу вкласти, друга каже, ми не віримо. Так само, як в тому анекдоті, є село, по одну сторону багаті будинки, доглянуті двори, травичка підкошена, люди ходять спокійні, ненервові, доброзичливі, а зразу через дорогу, 10 кроків, будинки старі, повалені, біднота, бруд. І людини питають, а що це у вас таке? От по одну сторону так, а по другу так. Каже, а там МММщики живуть, але ми їм все рівно не віримо. От так само в нас приблизно в суспільстві це все відбувається. Я показую, я отримав виграш, кажу, не з тою метою, от другу кажу, не з тою метою, щоб ти мені гроші свої дав, мені твої гроші не потрібні. По суті. Ви можете піти до будь-кого. В системі на сайті є тисячі контактів людей, які готові вас прийняти в свою структуру. Ви можете до будь-кого написати і розмістити гроші в системі, але на його рахунку. Ви, мало того, я забув ще сказати, ви можете розмістити гроші на своєму рахунку. Мені не треба їх нести. Своєму рахунку мають нести в банку? Так. Тобто ви реєструєте систему і кажете, для прикладу, Вадим, в мене от є 10 тисяч гривень, але це для мене дуже важливі гроші, і я от не хочу тобі довіряти. Я кажу, нема питання, відкрий рахунок в банку, розмісти гроші там, дай мені, будь ласка, чек, підтверджуючи, що в тебе на рахунку є 10 тисяч гривень. І все, я зроблю тобі оформлю покупку мавровалюти, так, любої, чи гривні, чи долара в системі. Єдине є одне, я хочу, щоб люди всі розуміли, і ви в тому числі, що гроші, які ви віддаєте, це вже не ваші гроші, це гроші системи. І система цими грошима розпоряджається на свій розсуд, як вона забажає.